Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині і померли. А це є хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я є хліб живий, що зійшов з неба. Коли їстиме хто цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу». Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: «Як той може дати нам своє тіло їсти?» Ісус сказав їм: «Істинно, істинно, кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Цей розділ, шостий розділ Євангелія від Йоанна, насправді є дуже важливим моментом, переломним моментом в Євангелії від Йоанна. Ісус розмножує хліб, чинить чудо розмноження, насичує багато. Це знамення залишається неначе такою великою дискусією, запитанням. Але для Господа ця нагода говорити про Його сходження, про Його походження. Ми чули в цих днях полеміку, власне, про Мойсея, який дає манну, про цей хліб з неба, який випросили. Натомість Ісус показує, що правдивим дателем хліба, або навіть більше, правдивим хлібом для світу, для сучасності є Він сам. Показує, що Він є тим хлібом, який переводить, не тільки заспокоює потребу голоду людини, але є хлібом, який дає життя вічне, який дає правдиве життя. Не тільки наповнює бажанням жити, але дає життя. І як ми чуємо також сьогодні в Євангелії, Ісус запрошує і каже, що немає ніякого жодного іншого хліба. Він є єдиний хліб. І Його кров – це єдина кров, яка, проливаючись за нас, дає життя. І Його тіло, тобто Він – хліб, є єдиний хліб, який може дати, який оживляє і дає життя. Тому немає іншого хліба, немає іншої крові, через яке прийде спасіння, як тільки Його. І це Він, тих, хто приймаємо, і ми, які приймаємо Господа у Євхаристії, споживаючи Його хліб життя, причащаючись Його крові, яка була пролита за наше спасіння, уже досвідчуємо воскресіння. Уже увірували і вже Його бачимо живого, присутнього посеред нас. Господи Ісусе, дай нам віри і вдячності за те, що постійно приходиш, щоб годувати нас Твоїм хлібом, щоб бути для нас життям. Дякуємо Тобі за кров, яку Ти пролив і через яку кличеш нас до сопричастя з Тобою. Дякуємо Тобі, хлібе живий, що єднаєш нас із Отцем і ще раз наново створюєш нас, нових людей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.